Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова і далі коротко про основне. Півкілограма психотропів вартістю понад чверть мільйона гривень так і не змогли продати наркоділки. СБУ затримало на гарячому. В Миколаєві відбувся турнір з бодібілдингу та фітнесу. На регіональному чемпіонаті спортсмени не лише змагались, а й збирали кошти на лікування дитини. Кабінет міністрів України на своєму позачерговому засіданні схвалив середньостроковий план дій, який визначає основні пріоритети роботи уряду на найближчі 3 роки – до 2020 року. Представляючи розроблений план, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман підкреслив, що напрацьований документ – це командна робота усього уряду. Цим планом, за словами Володимира Гройсмана, визначаються основні напрямки роботи з побудови нової моделі розвитку економіки України, яка відрізняється від економіки сировинного типу і здатна забезпечувати сталий ріст завдяки ефективній приватизації, оновленню інфраструктури, модернізації енергетичної системи, проведенню пенсійної, земельної, судової реформ, а також реформи освіти та охорони здоров'я. Ті зміни, які нам вдалося реалізувати в законодавстві в минулому році, в рамках бюджетного процесу відкрили можливості уряду створити систему, яка буде абсолютно прозорою, публічною, ефективною. Я думаю, що від цього моменту ми зможемо говорити про те, що система запрацювала в інтересах економіки нашої держави, в інтересах українського бізнесу. Одним з пріоритетних напрямків роботи плану дій є забезпечення безкоштовними ліками громадян України, які страждають на діабет, астму, серцево-судинні захворювання. Тож прем'єр-міністр запевнив, всі необхідні рішення ухвалені і роботу програми розпочато з 1 квітня. З кожним днем мережі аптек, які будуть надавати такі можливості, буде все більше. І хочу сьогодні запевнити всіх українських громадян, ви будете отримувати, кому це потрібно, кому це необхідно. Ви будете отримувати безкоштовні ліки, і це рішення прийнято, і програма розпочинає працювати. На думку глави уряду, окреслені пріоритети забезпечать стійке економічне зростання, вирішення соціальних проблем, ефективну боротьбу з бідністю. Це не план проєктів, це не план думок, це план дій. Це те, чим буде займатися уряд спільно зі всією владою в 2017 і до 2020 року. Хочу звернути вашу увагу, що саме головне завдання було надати відповідь консолідовано нашого бачення перспективи розвитку нашої прекрасної країни. Нам дуже потрібно, щоб ми консолідували зусилля абсолютно всіх органів влади на досягнення мети розвитку нашої держави. Середньостроковий план уряду до 2020 року передбачає реалізацію 5 пріоритетних цілей. Серед них – економічне зростання, ефективне врядування, розвиток людського капіталу. Загальна координація реалізації плану здійснюватиметься на рівні прем'єр-міністра. Наталія Яковсон, телевізійні новини Миколаївщини. В єдиній молитві за мир в Україні поєднались більше тисячі миколаївців. Супроводжували в молитві городян священики, представники різних конфесій. Молились разом зі всією Україною за мир, за перемогу, за звільнення полонених та в'язнів, яких за вірність Україні окупанти позбавили свободи. Дякую будь-якій людині, яка свідомо або несвідомо притикнулася сьогодні до нас поглядом, серцем, щоб ми сьогодні єдиними устами, єдиною душою, єдиним серцем звернулися до Бога і попросили мира в нашому розумі, миру в нашій душі, миру в нашому серці. Щоб нам дала можливість така все ж таки побудувати українську соборну, саме соборну неділиму, самостійну державу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Сьогодні зібралися ті, кому не байдужа наша доля нашого народу і нашої батьківщини. Ми сьогодні живемо в особливий час. Час, в якому наша країна нуждається в нас, в нашій молитві, в нашій єдності, в нашій любові.
Хто долучився до молитви, зазначають, що вірять в перемогу і моляться кожного дня за настання миру та за наших захисників. Я за єдину Україну, соборний. І через те, що молитва допомагає зберегти душу. Молитва – це завжди щось таке духовне. Коли в місті люди збираються, то це, звісно, намного мощніше, це дуже енергетика сильна. Ну, це кожен чоловік для себе вирішує, але все одно треба якось... Ну, то, що у нас в країні твориться, це неправильно. Что-то надо, ну, хоть так вместе объединяться. Валентина Гурова, Артем Белібов, Руслан Іванов, Богдан Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до подій на Сході. Російсько-окупаційні війська за минулу добу 32 рази відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільшу вогневу активність противник проявив на маріупольському напрямку. З мінометів калібру 120 мм, гранатометів, стрілецької зброї ворог вів вогонь по позиціях морських піхотинців у районі Павлополя. Незважаючи на збройні провокації з боку ворога, українські військовослужбовці суворо дотримувалися режиму тиші та вогонь у відповідь не відкривали. За минулу добу поранено одного українського військовослужбовця. З мінометів калібру 120 мм, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог вів вогонь по позиціях морських піхотинців в районі Павлополя. З мінометів 82-го калібру, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілював захисників Красногорівки. Провокаційний вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї застосовував поблизу Водяного та Чермалка. На Донецькому напрямку найбільша кількість обстрілів була зафіксована під Авдіївкою, захисників якої ворог накривав вогнем мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. З гранатометів обстрілював захисників Зайцевого, Троїцького та шахти Бутівка. З великокаліберних кулеметів гатив по позиціях Кам'янки та Опитного. Поблизу Троїцького активізувався ворожий снайпер. На Луганському напрямку з автоматичних гранатометів російсько-терористичні підрозділи вели вогонь по опорних пунктах наших військ поруч населеного пункту Кримське. Зі стрілецької зброї обстрілював захисників Валуйського та Станиці Луганської. А тим часом населений пункт Авдіївка, якому бойовики завдали шкоди черговими обстрілами, залишається без світла. За словами начальника військово-цивільної адміністрації Авдіївки Павла Малихіна, дозвіл на проведення робіт не дає противна сторона. От поки що йде наразі обговорення цього всього і отримання дозволу на те, щоб там допустили до виконання робіт. Діяльність міста там всіх її там основних підрозділів забезпечується за рахунок мобільних генераторів. Поки що їх достатньо, паливо нормально, все, так що все, в принципі, під контролем. Але все одно мешканці, звісно, хочуть, щоб скоріше зробили світло, щоб нормально поступала вода і так далі. В яких умовах працюють люди, що постачають миколаївцям воду? Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» вийшли на вулицю з бажанням налаштувати діалог із дирекцією підприємства. Працівники автотранспортного цеху та слюсарі каналізаційних і водопровідних систем зранку зібрались під вікнами керівництва водоканалу. Люди мають низку запитань до директора та висловили занепокоєння теперішнім станом комунального підприємства. Йде таке підозрення, що підприємство готовить к розвалу. Готовить к розвалу. А що з нами буде? Що буде з нами? От мені, допустимо, вже 55 років, да? От куди я, якщо підприємство розвалиться, куди я пойду, кому я нужен? І от таких багато, які проработали на підприємстві, нам дорого наше підприємство, нам больно за те, що відбувається. Нам больно за те. Проблемними питаннями для працівників «Миколаївводоканалу» стали невідповідні умови праці, нестача матеріального забезпечення підприємства та низький рівень заробітної плати. Щоб розібратися у ситуації, до людей вийшла голова профспілки Марія Гольшевська. В октябре місяці ми збиралися, там немножко директор був. Ми йому задали питання, зачем нам служба безпеки? Він сказав, перед Новим роком я вам назову цифри. І де ці цифри вже... Апрель місяць. Апрель місяць, весна, а Новий рік до сих пор ще не почався. Я услышала вас, тепер я з директором. Где?
Також на зустріч із працівниками міськводоканалу приїхав депутат Миколаївської міськради Владислав Єнтін. Він виказав глибоке занепокоєння ситуацією і зазначив, що отримав скарги від колишніх робітників підприємства та не міг пройти повз проблем людей, котрі його обрали. Уволены под разными предлогами, некоторых доводили уже до такого состояния, постоянно вызывали к директору, служба безопасности давила, там издевалась, и ну, как бы, немногие люди могут выдержать это, и, естественно, они написали заявление по собственному желанию и уходили. Но на самом деле как бы, люди работали, никаких к ним конкретных претензий не было, но люди просто со своим мнением, со своими, скажем так, предложениями, инициативами, которые на сегодняшний день ну, здесь оказались на водоканале наказуемы. На появу депутата та журналістів Служба безпеки Миколаївводоканалу відреагувала оперативно, викликала поліцію та звинуватила Владислава Єнтіна у перешкоджанні роботі підприємства. З приїздом патрульних ситуація швидко вирішилась. У меня вопрос. Да. Сейчас идет, получается, простой данного коммунального предприятия. Правильно? Это не ко мне вопрос. А это не ко мне. Это не ко мне вопрос. Это к ней. То есть вы насильно никого не удерживаете? Я кого-то насильно удерживаю здесь? Нет! Зустрічі з керівництвом підприємства працівники Миколаївводоканалу так і не дочекались. За словами секретарів та представників Служби безпеки, саме в цей час директор Борис Дуденко знаходився на очисному об'єкті. Пізніше він поспілкувався з нашими журналістами та прояснив ситуацію. В умовах роботи можу з впевненістю заявити, що в умовах нашої убиточності, колосальної, яка є на сьогоднішній день, це порядка 3 мільйонів гривень в місяць, мы все-таки смогли провести определенные ремонты. Мы смогли закупить качественную спецодежду. Впервые была закуплена теплая спецодежда, были закуплены теплые брюки. Борис Дуденко запевняє, що завжди готовий вести діалог із робітниками. У кожного працівника підприємства є його особистий номер телефону, який працює цілодобово. Також у вільному доступі електронна пошта, що відкрита для скарг та побажань, як для трудового колективу, так і для жителів міста. Директор Миколаївводоканалу підкреслив, що жодному активісту сьогоднішніх зборів не загрожує переслідування з боку керівництва. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Вміння правильно робити штучне дихання може врятувати людині життя. Відчути себе парамедиками могли вихованці Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Для них спеціалісти організували лекцію з надання першої медичної допомоги. У заході брали участь 60 хлопців та дівчат. Вихованці гуртків військово-патріотичного напрямку спочатку прослухали поради медика, адже допомога повинна рятувати, а неправильні дії можуть лише зашкодити. Показання существують тільки одні, їх три зразу показання. Ділаємо іскусне дихання і непрямий масаж серця, коли відсутствує сознання, відсутствує дихання, відсутствує серцебієння. То есть, если человек потерял сознание, то а девочка увидела там, ну не знаю, ну или солнечный удар. Медик навчав підлітків робити штучне дихання та непрямий масаж серця на манекені Анна. Розповів про симптоми втрати свідомості у постраждалого. Акцентував увагу на тому, що необхідно пам'ятати про особисті правила безпеки при цьому. Після спроб втілити в життя рекомендації спеціалістів, юнаки та дівчата запевнили парамедика, що не розгубляться в екстремальних випадках. Наступним пунктом занять стали вогнева підготовка та козацьке бойове мистецтво. Олена Міщенко, телевізія. Ні, новини Миколаївщини. На Миколаївщині спільними зусиллями Служби безпеки України та поліції було ліквідовано мережу зі збуту амфетаміну. На гарячому впіймали двох наркодилків. Вони намагались продати більше, ніж півкілограма психотропних речовин, вартість яких за цінами чорного ринку становить понад чверть мільйона гривень. Також співробітникам Служби безпеки України вдалося виявити місце знаходження лабораторії, де виготовляли амфетамін. Вона була розташована у приватній оселі на Одещині. Під час обшуку правоохоронці конфіскували ще півкілограма психотропів, 30 літрів прекусорів, устаткування для повного циклу виробництва наркотику та затримали ще одного учасника наркоугруповування. Слідство має встановити, як довго діяла незаконна нарколабораторія. Але попередньо відомо, що наркотичну речовину зловмисники реалізовували на півдні України, переважно в Миколаївській та Одеській областях. Наразі
3 особи затримані, їм обираються запобіжні заходи. Санкції цієї статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Вже втретє миколаївські козаки зустрілись, аби позмагатись між командами козацького осередку, Скоробельного району Миколаєва, Нового Бугу та військовослужбовцями, щоб встановити, хто ж найспритніший та найсильніший. На заході побували і наші журналісти. За символ козацької влади – булаву пірнач – змагались 4 команди. Основна мета заходу – не стільки змагання, скільки відродження українських традицій та братерства. Ми об'єднуємо людей навколо традицій, навколо спортивних наших змагань, навколо того, щоб батьки були першими атаманами для своєї родини, показували, що дійсно захищати себе – це гарно, да? Це відповідає нашим українським традиціям. Започаткували змагання козаки Корабельного району. У першому турнірі брали участь 2 команди, тепер вже 4. В планах залучити до змагань всю Миколаївську область. Запросили вже хлопців з Нового Буга. Ми розширимо ареал тих хлопців, які дійсно називають себе козаками не просто тому, що вони шаровари носять, а тому, що вони виховують дітей, займаються військово-патріотичним вихованням. Ті, які хлопці відслужили в армії, які були в АТО. Трохи з фізичного, але в основному це традиції, щоб чтити традиції свої, щоб не забувати. Кого нема традиції, того нема народу. Змагались 4 етапи – боротьба за підкову, бій на ножах, мечах та бойовий гопак. За сумарним рахунком, головний символ козацької влади – пірнач – виборола козацька громада Корабельного району. На завершення свята на всіх чекала козацька щерба з вогнища. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Проте свято козаків дещо потурбувало старовірів-друїдів, які щотижня приходять до цього парку молитись. Ми стали свідками конфлікту. Як це було? Давайте подивимось. На території будинку культури, де відбувався захід, поступово зібралось декілька десятків людей. Згодом стало відомо, що це так звані друїди. На це місце вони приходять молитись. Імовірно, козацька громада завадила старовірам, тож вони викликали поліцію. Стоїть секта друїдів, моляться на дерева. Ми розуміємо, що є різні люди, хай вони собі так, ми їх ніколи не зачіпали. Але бачили сьогодні безсоромну поведінку, бачили, що зараз вже і визвали слідчу групу. Як виявилось, в церкві Московського патріархату, до якої належать друїди, є певні документи та рішення місцевої влади про те, що земля біля будинку культури виділена під будівництво храму. Але проти цього виступає громадськість району. Ми не визнаємо це рішення і жителями Корабельного району ніхто це не узгоджує. Поки ніяких остаточних рішень з приводу землі не прийнято, заходи обох організацій відбуваються на території будинку культури та систематично супроводжуються викликами поліції. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Змагання сили та краси у Миколаєві. Відкритий Кубок Півдня України 2017 з бодібілдингу та фітнесу відбувся в обласному палаці культури. Спортсмени не лише показали гарну фізичну підготовку, а й допомогли коштами в боротьбі із хворобою 13-річній Карині Дрогомировій. Вже вдруге Миколаїв стає майданчиком для подібного турніру. Понад 120 учасників, жінки та чоловіки з усього регіону, змагаються в 11 категоріях за Кубок Півдня України. Ну, это первоочередь отборочные будут на Украину, а с Украины это будут отборочные уже на Европу и на мир. То есть это их рейтинг, кто выступит хорошо на отборочном на Кубке, будет иметь хорошие шансы на Украине, а с Украины будет отбираться на международные турниры. Спортсмены оцениваются судейской коллегией. Судейская коллегия у нас тоже сегодня очень сильная. Она состоит из 9 судей, 3 из них это судьи международной категории, остальные все судьи это национальные и первые категории. Яна Воловик займається бодібілдингом 1,5 роки і вперше бере участь у змаганнях такого масштабу. Домашні посиділки з дітьми привели мене в зал, щоб в першу чергу відновити свою форму. І все це прийшло к тому, що сьогодні я тут зараз іду вже свої сили спитувати на сцені. А для Владислава Шандуренка бодібілдинг – ледь не єдина можливість після травми повернутися до спорту. Во всех остальных видах спорта надо заниматься с раннего детства и не сворачивать этой пути. А бодибилдинг – это больше спорт возраста. То есть ты можешь прийти в 20, можешь прийти в 30. То есть, и достичь какого-то определенного однозначно хорошего результата.
Захід відбувся під патронатом голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка, який також є прихильником здорового способу життя. Це свідоме ставлення, це не просто красота. По напрямках спорту я можу багато чого розповідати, але ви самі знаєте. І динамічні спортивні там наші змагання, і сьогодні ці змагання – це труд. І це дуже важко витримати. Організатори змагань мали на меті і доброчинні наміри. Всі отримані від продажу квитків кошти передадуть на лікування 13-річної дівчини з Миколаєва Кирині Драгомирової. А в майбутньому організатори відкритого Кубку Півдня України 2017 планують зробити Миколаїв майданчиком і для всеукраїнського турніру з бодібілдингу та фітнесу. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини, Миколаївщина. Урочисте відкриття чемпіонату України з баскетболу в Національному університеті кораблебудування. Які команди боролись за перше місце та хто його виборов – далі у відеоматеріалі. У фіналі гри корабелів приймали участь 4 команди серед чоловіків 60+, та жінок 40+. А турнір приурочили вшанування пам'яті видатного професора, ректора та спортсмена Михайла Олександрова. Організатори пояснили, чому саме баскетбол, адже сам Михайло Миколайович професійно займався греблею. В першу чергу, тому що в баскетболі проявляється командний дух. Тут не виграє один чоловік, а виграє вся команда. І Михайло Миколайович зумів сплотити вокруг себе настоящую команду ученых, инженеров, менеджеров, которые в те времена смогли делать великие дела, которые мы сейчас с радостью продолжаем. Організатори згадують, яким був Михайло Миколаєвич, розповідають, чим займався цей веселий при житті чолов'яга. Це була неординарна личність. Неординарна, тому що в цьому чоловіку все об'єднувалося гармонічно. И искусство, и наука, и культура. Он в совершенстве владел английским языком, он читал лекции в Лондоне, он писал картины, он играл на фортепиано. Команди з 4 міст України змагались за першість. Розповідають, що такої кількості учасників вже давно не було. В наших сьогоднішньому турнірі в 60+ чемпіонаті участвують чемпіони світу, Європи, Ліги чемпіонів. Збірна України 70+, збірна України 60+, і ще команди з Одеси, Житомира. І рівень цей дуже високий. Вперше ще рівень піднятий тим, що дві жінські команди. Постараємося показати гру такого калібру, яка відповідає його калібру. Ученого, корабеля, художника і нашого вчителя і друга. В запеклій боротьбі між жіночими командами з Києва та Миколаєва перше місце виборола київська команда «Леді Легіон» з відривом у 10 балів. Завтра дізнаємось результати гри чоловіків. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Веснянками, танцями та новою виставою зустріли весну у Миколаївському обласному театрі «Ляльок». Там відбулась прем'єра казки «Івасик Телесик». Готуватися до весняної вистави почали ще з зими. Протягом 2 місяців колектив театру працював над створенням декорацій та костюмів, аби заохотити та вразити маленьких глядачів. Веснянки до народної казки додали не випадково. Якщо подивитися уважно на цю історію, деревинка, яку приносить дід для баби, вона оживає. А навесні все живе і не живе, оживає. Тому наша казка відбувається саме на початку весни. Вистава «Івасик Телесик» – справжнє свято для одної з акторок театру. Анастасія Суліма сьогодні дебютувала на сцені. Звісно, переживала. Я взагалі дуже рада, що мені випала можливість потрапити в цей театр, працювати тут. Робота була дуже сплоченна, тобто всі друг другу допомагали. Режисер нам, ми режисери. Всі допомагають друг другу. Така творча, тепла атмосфера. Всі, хто не встиг подивитися виставу сьогодні, матимуть таку можливість наприкінці квітня. Я коли-то вже тут бувала. Мені більше всього понравились пісні. Там, де було все страшно. Я спочатку не зрозумів, тому що це було не сильно по сказці. Це було по-другому. У планах колективу театру «Ляльок» наступну прем'єрну виставу зробити за мотивами казки «Круть верть». Наталя Забазнова, Артем Велібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Зустріти весну з гумором та гарним настроєм миколаївцям допомагала команда КВК «Легко і просто». В обласному палаці культури відбувся концерт, присвячений Дню сміху. Вже п'ятий рік поспіль колектив команди «Легко і просто» влаштовує для городян святковий концерт, присвячений Міжнародному дню гумору. Підготовка до заходу тривала близько 2 місяців. Актуальні теми – юмор. Команда КВК «Легко і просто». Название говорит само за себя. Мы сами пишем, вот многие думают, что вот на авторов нанимают, но нет, мы пишем сами себе, и этому, безусловно, очень рады. Окрім звичних гумористичних мініатюр, актори команди приготували і музичні номери. Наталя Забазнова, Денис Костенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та країні. Тож залишайтесь з нами, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.